День, з вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь мій канал і дякую, що ви підписались на мій канал. У нас зараз є перегони, у мене завдання вирощувати бо хлопок. Так, я збираю останній мій збір, і я виконав завдання. Так. Ми на другому місці. Я беру машинки. Так, куплю. Куплю. Батонів нема і кукурудзи в мене нема, виявляється. Зараз посадимо кукурудзу, моркву. О, клас, 10 діамантів. Нормально. Так, а тут нічого мені не доплюсувалося. Так, і тут треба поставити батону робити. Так, а ми зараз подивимося. Поможи мені машинки відправити. Так. Щось у нас туго з машинками на цей раз. Так, ну і що? Я не маю, що це от?
Так, куплю циліндр, куплю піцу з морепродуктами. Як ніхто не допоможе то зробити, то завдання, то я то завдання не зможу зробити. Так, ну що ж, далі працюємо. Подивимося, що у нас тут далі є. Зараз ходимо і збираємо, що можна купити тут. Може, тут можна щось хороше купити. Ну що, дивимося, що далі тут можна купити. Тут нічого нема. О, гамбургери, то нічого. Так, а що ще вистави? Ще гамбургери. Ну, ще щось виставляєш, чи нічого не виставляєш? Молочко місиво, ого, місиво купуємо. Що там далі? Там не цікаво, що ми ще виставили. Так. Мені треба циліндр. Так, циліндр. Ну зараз подивимося, циліндр. Ну, циліндр. Одне одіяло. Давай. Так, зараз дивимося, циліндр є, дякую. Так, зараз подивимося, що тут. Ти ми з успіх працюємо. Так, 10 золота, слітка золота.
Так, 10 слідка золота. Так, золото викидаємо. Одне клубнічне морозиво. Так. Так. Один рак на вертелі. Давай, в тебе. Тиквіний суп. Так. Давай. Скажіть, будь ласка, желаєте до костюмів, маєте окремо? А не підскажете, чи загального, чи можна знайти? Можна в пасаж ідіть. Ще раз. Пасаж. Пасаж? Так. Ага, добре, дякую. Так. Зараз ми все відправляємо. Зараз ми все відправимо. Один апельсиновий щербет. Так. Одна піца з морепродуктами. Так, 6 попкорнів з медом. Так, гренка з медом. Чотирнадцять, правильно, 32 ще. Де машинка? Знаю. Два капелюха і одне клубнічне варення. Ні, капелюхи такі від сонця. Чекаємо, поки приїде. Чекаємо. Шістнадцять машин відправлено. Що? Ні, кольця я не маю.
Так. Ну що, ми з вами відправляємо зараз машинки. Поки що йде все спокійно. Тут немає в мене. Поки що два є. Ну, 20 машин вже, по суті діла, відправлено. То лишиться ще 12, якщо я нічого не зможу відправити. Потім я візьму, напевно, ковбоїв. Так, о, приїхала машинка. Так. Піця з морепродуктами точно нема. Спиляємо старе дерево. Кільця нема. Ну все, чекаємо, поки виникнуть нові завдання. З вами був Медовий Хлопчик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, що